продемонстрували, що дійсно сьогодні аграрна партія України – це та партія, яка об'єднує людей з різними напрямками професій своїх, зайнятості, хобі навіть, можливо. Ми маємо п'яте місце. Ми маємо тільки в своєму складі депутатів, які отримали право представляти аграрну партію України, 30% – ті, що займаються аграрним сектором. Всі інші – це лікарі, освітяни, інші галузі. Фактично, ми уособлюємо собі ту політичну силу, яка сьогодні має брати на себе відповідальність за всю країну. Яким чином можна отримати і брати відповідальність, окрім місцевих рад? Ми повинні мати своїх кращих представників в Кабінеті міністрів України, у Верховній Раді України, делегувати і викликати того лідера, який може претендувати на найвищу посаду, на президента України. Чому це так важливо? Протягом цього року у Аграрної партії України громадським організаціям було проведено близько 4 загальноукраїнських таких мітингів під стінами Верховної Ради України. Там були різні питання, починаючи від системи оподаткування і закінчуючи земельними питаннями. На деякий період, коли ми проводили мітинги, нам вдалося це відстояти. Але весь час іти і мітингувати, весь час проявляти свою захищеність лише через якісь революційні дії, це не є нормальною методикою для розвитку взагалі країни і взагалі політичної системи, для того, щоб люди могли себе відчувати, скажімо так, захищеними і в безпеці. Тому ми сьогодні анонсуємо і розвиваємось, і кажемо, що, шановні, то, що ми отримали за ці півроку, це лише початок того, що ми можемо мати через рік, два, три, чотири, п'ять. І найближчі роки, звичайно, як говорить лідер партії Віталій Скозик, що ми готові сьогодні брати участь у найближчих виборах до районних рад міста Києва. Ми готові вже після того, як буде в другому читанні внесено зміни до закону України про об'єднання територіальних громад, там зміни до Конституції на 2017 рік мають відбутися нові місцеві вибори за новим законодавством. І ми готові брати участь в парламентських виборах. Все ж таки ми живемо в парламентській президентській країні, і лише парламент має найбільшу вагу для того, щоб змінювати систему через свій прямий механізм законотворчості. Дякую. Слухай, ти і раніше добре?